Москва, спиш? А ми співаємо. Співаємо на вулиці, співаємо вдома. Співаємо в машинах. Співаємо українською. Всім привітик. Я прийшла вас запитати, хто вірить, що це український безпілотник долетів до Москва-Сіті? Я не можу повірити в те, що кілька годин, там, наче казала, 6 годин він мав летіти з території України до тієї точки, де він взірвався. Як це він через всю Росію так довго міг пролетіти, і його ніхто не збив, ніяк не, ну, коротше, нічого не зробив. Я думаю, що вони знову самостійно це себе там бомблять. В Україні відбувається геноцид російського народу, жаліється болотний депутат. А як ще пояснити, що вам тут не раді? Дорогі друзі, я як громадянин Росії, житель Івановської області, поддерживаю нашего президента за то, что у нас сейчас проводится спецоперация на Украине. На Украине творится геноцид русского народа. Я сам бывал на Донбассе, я это все видел. Отношения украинцев там очень хорошие, но этот Запад, который перевернул и вывернул украинского народа, не знаю чего, в души и в головы. Друзья, не верьте им, верьте тому, что на самом деле доверие нашему президенту, доверие нашему народу. Я за операцию, за наших парней, за победу. Все будет хорошо. Я с вами. Коли я там читаю коментарі росіян, типу, такий був класний канал, я так любила цей канал, а тепер він скатився, різко перейшла на українську мову. Ну, звісно, вони російською це все пишуть. І от я думаю, ну от як ці люди не розуміють, чому українці різко перейшли на український язик? Переобулись. Типу, ну як це переобулись? Ну, ваші ракети летять на наші міста, ви підтримуєте при цьому свого президента, машете російськими отом прапорцями в мене в коментарях і каже, а чого ви нас не ненавидите? А ми за мір! Ну, такі дивні люди. Ну, я досі я не розумію, як вони в голові оцей пазл простий не складається. Чому я перейшла на українську мову і що я маю проти росіян? Причому вони вважають проти всіх. А я вкотре повторюю, тільки проти тих, які це на свій рахунок сприймають. Бо сприймають це на свій рахунок ті, хто підтримують Путіна, підтримують Кремль, підтримують так звану СВО. От до тих я ставлюся погано. Єстественно, погано. Тому що вони підтримують війну. При цьому кажуть, ми за мир. Здавайтесь і все закінчиться. Щас. Боже, как это отвратительно читать в моем директе. Я думала промолчать, но нет. Разница русских и украинцев в том, что я не вижу того, чтобы русские писали украинским блогерам, так вам и надо. А ты дивилась, взагалі очі розплющувала? Пока не будет, безусловно, любви, это не закончится. Это проверка на это. А еще больше это можно было написать? Когда все начнут любить друг друга, уважать, ценить, то все в мире будет отлично. Все ситуации закончатся. Только такого не будет, ибо осознанных людей очень мало. А де ж твоя любовь? Де ж твоє розуміння? Безусловное, а? От зараз. Ти вже псєшиш, да? Просто псєшиш через те, що тобі там написали, а ти безусловно полюбі. Не бачила вона, як росіяни писали, так вам і надо. А я бачила. Знаєте, коли ми з Машою виїжджали, ще російською ми тоді розмовляли, у нас в коментарях всі «Бігіть! Так вам і надо! А як ви 8 років бомбили Донбас?» Ні, росіяни такого не писали. Це, мабуть, боти писали, да? Це писали ті люди, які були на мене підписані, які знали, що я розмовляла російською зі всіма, я показувала своє життя, повністю показувала, як я в магазині спілкуюся, як я на вулиці з людьми спілкуюся. І мені вони потім писали, ні, вам нельзя було говорити на русском языке, ви просто для нас притворялись, ви на вулиці не могли говорити, тому що вас за
все это там, не знаю, що сажали в тюрму і наказували, не знаю я, що вони там мали на увазі, але ці люди наче отупіли і просто забули все, що вони бачили 5 років до того, і почали казати, що ні, у вас пресекали русский язык, ви притворялись. Вы, наверное, говорили на улице на украинском, а нам про это не показывали. Ну что тут скажешь? А сейчас вы дома говорите на русском. Мы же знаем, вы до сих пор говорите на русском языке. А тут просто нам тут комедию строят на украинском. Она до сих пор не научилась на украинском говорить. Звісно, мені важко розмовляти українською мовою, бо у мене бляха щелепа ота, дебільна, понімаєте? Хороше, я навчусь, я не соромлюсь робити помилки, досі, да вже рік пройшов, і я досі не навчилась розмовляти українською ідеально. Але скажімо так, і росіяни не всі ідеально розмовляють російською, і ми російською точно не ідеально розмовляли. І через оце, те, що там українська, тут російська, і постійно у нас дві мови, так і виходить, що українці розмовляють суржиком. І ті українці, які розмовляли українською, вони ж не розмовляли українською. Ну мало хто розмовляв чисто українською. Це був суржик. Це через що? Через русифікацію, насильну, примусову в свій час. Так, ми не застали примусовою вже. Бо ми вже народилися, всі російською розмовляють, мої батьки російською розмовляють, навіть бабусі з дідусем розмовляли російською. То, звісно, ми розмовляли російською, але у нас все одно вона була змінена. І зараз, тільки зараз, ми вже знаємо історію, читаємо, дивимось, як цю російську нав'язували, як забороняли українську, забороняли книжки. Подивилась відео про Лесю Українку, її біографію, взагалі, як це все потім перекрутили після її смерті. Я хотіла б сказати, прочитала? Ні, прослухала. До речі, всім рекомендую. Заборонений її твір «Бояриня» Лесі Українки, який надрукували тільки після розвалу СРСР. І багато хто не знає, що є такий твір, називається «Бояриня». Є аудіокнига, в Ютубі прослухайте. Передана суть різниці росіян і українців. І тоді, коли вона написала цей твір, його заборонили, його при совєтській власті не дозволили випустити. Але Лесю Українку настільки любили і поважав український народ в ті часи, що влада потім її ім'я після смерті почала використовувати, що вона підтримувала марксизм і оці всі напрямки, щоб її прихильників на свій бік перетягнути. Але її прихильники не тупі, бо вони українці були, і вони прекрасно розуміли, що це все брехня, і ніколи не підтримувала вона владу і оці всі напрямки марксизм. Тому у всі часи Московія намагалася знищити українськість, знищити нашу ідентичність, і у них вдавалося. У них вдавалося максимально витерти, покоління за поколінням витиралося ж таки поступово. Але так само, як витиралось, так само потім відновлювалося, і це вже було кілька разів. І кожен раз хочеться, щоб Україна вже стала повністю незалежною від тої орди і була дійсно незалежною, самостійною. І зараз всі вони напишуть, які ви самостійні, ви ж там під Запад пригибаєтесь і так далі, попрошайніче, оружие, все таке. Мені пофіг, хто нам дає зброю, завдяки якій ми виграємо цю війну. До речі, росіяни теж випрошують зараз зброю у Северній Кореї, у кого там, у Ірану. З Турцією ніяк не подружиться, це там проблема. Росіяни віддають життя за те, щоб африканці та інші люди були вільними в пресах Кеше Захарова. Ви разве не видите, що наші ребята віддають свою життя? Це взагалі просто такий бред. Не просто виступають, не просто говорять, що вона а життя своїми відстоюють право не тільки африканського континенту, а всіх людей на нашій планеті. Быть свободными. Вы разве не видите, что наши ребята отдают свои жизни? Не просто выступают, не просто говорят, а жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете
быть свободными. Вы разве не видите, что наши ребята отдают свои жизни? Это вообще як? Як це розуміти? Наші ребята віддають життя за те, щоб всі люди на землі могли бути свободними. Типу, від України чи що? Типу, ми напали на кого? На африканців? На весь світ? Ми погрожуємо ядерною зброєю чи... Я не знаю. Я не знаю навіть, як це коментувати, бо це неможливо коментувати адекватній людині. Це просто якийсь паралельний світ, у них там своя паралельна якась реальність, не знаю, в яку вони вірять. Ну точно вони якісь употребляють наркотики, бо по-іншому це неможливо пояснити. Виходить все, що вони кажуть, що там Зеленський наркоман і так далі. От все, що вони гонять на Україну, це все, в принципі, вони про себе розказують. Коли вони кажуть на щось чорне, то воно біле. Коли вони на щось кажуть біле, то воно чорне. От просто треба перекручувати навпаки, і це буде правда. Вони казали, мобілізації не буде, і мобілізація сталася у них. Все, що Путін казав, от тільки вони починають казати, ні, цього не буде, готуйтеся, значить скоро це буде. Гадалки не ходіть. Дежавю. Да что уебало передо мной, это из залупа, блядь. Ебать, я вообще в ахуе. Бать ту Люсю нахуй. Господи, вони там розмовляють вміють вообще, кроме матів. И Таша разъебала. Ебать. Это пизда. Просто ебать, ну нахуй, короче, пусти. Може, тут будуть слова звичні? Ставимо ставки. Зараз, пора щось сказати. Безпілотник прилетів у Москва-Сіті. О, хтось культурний. Просто этажа ні. Ого, це прогрес. В Казахстані касирка, росіянка, просить клієнтів говорити з неї на русском. Адже це колишня територія СРСР. Ой, я уявляю. Місцевому активісту ідея не зайшла. Здійснительник, сюди не їхав. Казахстан не перемістим. А чому? Потому що. Здійснительник, сюди не їхав. Я не понимаю по-казахски, по-русски говорю. Весь лидер Судан Якюбер, мы живем в Казахстане. Я не понимаю по-казахски, по-русски говорите, пожалуйста. Участкового вызывать? За что? А, потому что вы на государственном языке не обслуживаете. Вызывайте. А говорите, что не понимаете. Я все прекрасно понимаю. Вот. Я на трех языках умею разговаривать. Не надо быть тогда шовинистом. Надо я говорить. Я не шовинист. Казахская тенге сладка, а язык горька, что ли, получается? Зарабатывайте, семью кормите, значит, говорите на казахском, изучайте. Не надо быть... Там же работаете у русских... Не надо быть шовинистом. Я не работаю... Я родилась в СССР и живу в Казахстане, понятно? Вот, Казахстан изучайте, был, уважайте казахский язык. Казахстан раньше был присоединен к СССР. А до этого... Что до этого? До СССР что? Был присоединен? До речи, даже цікаво мне пишут периодично россияне, типа в Инстаграм. Вот, что вы не понимаете, все-таки не может быть, что только Россия одна виновата, виноваты обе стороны. Вот не бывает такого, чтобы вот кто-то один был виноватый. Вот неужели вы не понимаете? Почему вы думаете, что Путин виноват, если первый начал Зеленский? Я не хейтер, просто интересно. Я пишу, перший почав не Зеленський. Крим анексували, коли Зеленський ще на роялі грав і в латексі танцював. Вони ж так люблять приводити цей приклад.
На Донбас російський підрозділ, ватажком якого був Гіркін, зайшли, захопили владу у 2014 році, і 8 років вже була локальна війна. Ну вот, а зачем он его забрать хотел, Крым, типу Зеленський? Непонятно, если это не его было. И за Донбасс каже, вот, и Украине было пофиг, не думайте, что это страшно очень, только в том году переживать начали, а Россия просто хотела помочь. Я пишу, війна була через Росію, вона не допомагала, а навпаки, по шматкам забирала Україну. Спочатку Крим, потім Донбас. Далі вирішила забрати все інше. Путін сказав, що Україну створив Ленін. Значить, і Україна не наша, виходить так? Ні, почому? Україна ваша. Я пишу, тоді чому Путін приєднав до Росії Харків і Запоріжжя? Він пише, ну этого я не знаю. Ну он же не говорил же, что Украина не ваша. Логіку увімкніть вже. Він відбирає шматки України з 2014 року. Може він і не говорить, але він це робить. Ну ви не праві же. Ви завжди обвиняєте Росію, хоча в кожній ссорі или війні виноваті оба. Ну согласитесь же. Я пишу, я живу в Україні, мій президент Зеленський, я не хочу жити в Росії, мати президента Путіна. Далі він буде йти з війною на Латвію, Литву, Грузію і так далі. І буде забирати на ту війну наших хлопців. Саме так діє імперія. Росія – це імперія. Вона анексує чужі території і змушує потім чоловіків тієї території воювати за імперію далі. Саме тому у нас воюють кадирівці. Путін анексував Чечню і тепер вони воюють за Путіна. А ці казки про винні обидва – це вам внушають, щоб ви в це вірили. Ми Росію не чіпали і Донбас не обстрілювали, поки туди не прийшла Росія. Чомусь до 2014 року Донбас жив нормальним життям. Чому в 2014-му почалась війна? Ваші кажуть, що через російську мову. Чому тоді в російському Харкові війна в 2014-му не почалась? Чому Україна не бомбила російськомовну Одесу в 2014 році? Бо там не було російських бойовиків. Бомбили немирних, бомбили російських бойовиків. Ну я сейчас в Грузии, и там все хорошо, если что, Путин поможет. А за кого тогда должны воевать кадыровцы? Я пишу, вы знаете, что в Чечне была война? Да, в Армении и Азербайджане тоже. Но Зеленский не помогал же никому. Я пишу, через что в Чечне была война? Я этого не знаю, пишет. Знаю, что была, из-за чего не знаю. Я пишу, а вы поцікавтесь, це не важко дізнатись, напишите потім. Хорошо, доброго дня вам тогда. А у вас больше никогда не будет влогом на русском языке? Чтоб больше никогда. Зараз пишу, ну что, вы подивились информацию про войну в Чечне? Через что она началась? Не прочитано уже кілька днів. Я думаю, что людина повідомлення бачила, але не цікаво людині дізнаватися правду. Ну що, Москва, спиш? Не спи. Не спи. Взагалі, знаєте, мені дуже хочеться, щоб росіяни відчули, що треба рятувати своє життя, треба приймати рішення, виїжджати, забирати батьків, вмовляти їх, вони будуть відмовлятися, і приймати рішення, рятувати життя своїм дітям, або залишатися, ризикувати. Я хочу, щоб вони це відчули. Просто відчули оці думки, знаєте, що робити далі. От хочеться, щоб вони відчули, і їм довелося приймати такі рішення. Я не знаю, чи побачимо ми це. Але дуже б хотілося.